На скорботний захід прийшли 20 людей з кримсько-татарськими та українськими прапорами. Серед них Володимир Лісняков. Говорить, вшанувати пам'ять жертв депортації кримських татар приходить втретє. Треба нагадувати, як це було, ким це було зроблено і чому це було зроблено. Я з Кримом не пов'язаний взагалі ніяк. Я навіть не дуже його відвідував як місце відпочинку. Для мене не Крим, для мене люди кримські більш стали важливіші для того, щоб їм повернути їх родину, батьківщину, ніж сама територія. Територія нічого не вартує, вартує люди, які там проживають, яким треба дати свободу. Власне, про свободу говорить і організаторка заходу, кримська татарка Феруза Ібрагімова. 3 роки жінка живе в Миколаєві. Проводить аналогію між подіями 75-річної давнини з сьогоденням на її батьківщині в Криму. Режим Росії такий, що не дозволяє людям розмовляти. І люди, щоб людина, щоб себе захистити, вона це робить мовчки. Але і той чоловік, та людина, яка робить це мовчки, її теж забирають, штрафують, сажають на розслідування. І, мабуть, ви бачили, у Криму люди виходять на одиночні пікети і з плакатом «Мій син не терорист». Біля пам'ятника Небесної Сотні присутні висловили німу підтримку громадському руху «Кримська солідарність». Це буде невеликий флешмоб у підтримку кримських татар, яких на сьогодні огульно обвинувачують у Криму в тероризмі і масово ФСБ проводить обшуки та забирає у тюрми Росії. На захід прийшла також миколаївська художниця Світлана Чебанова. На її плакаті рядки з кримсько-татарського гімну. Тут написано: «Я поклявся кров обмити з ран твоїх, народи мій». І, в принципі, я б радила всім, хто цікавиться і кого може зацікавить кримсько-татарська культура або історія кримсько-татарського народу. Можливо, почати з історії створення гімну їхнього і почитати переклади, щоб краще зрозуміти, про що це. Захід, який відбувається сьогодні як в Миколаєві, так і на теренах України, дуже важливий. Важливий тим, щоб ми цим нагадували, що жахливе минуле не повинно повторитись в нашому сучасному житті. Адже за час депортації кримських татар були депортовані і болгари, і німці, вірмени. І я схиляю голову перед цими народами, які змогли зберегти себе, примножитись і нести свою культуру, традиції і звичаї до сьогодні, в 2019 році. Катерина Балєєва, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.